шаришь. Когда шаришь про спорт. Другий просто воротар команди і зараз не замикає. Номер 22 Руслан Зарицький, номер 12 Олег Ковтун. Бозаджи забиває поміж ніг зараз. І далі Бозаджи забиває. 1-0 на користь команди. Далі Бозаджи там на... Гол, друзі, повертаємося після Тамайту і 1-1. Київська митниця зрівнює рахунок. За 9 хвилин до кінця першої 20 хвилинки ми маємо рівний кіт удар, який небезпечний удар. Вісняк, віддав передачу, може бути удар, є удар по воротам, ще один. Поспєлов, передача. Може бути удар, удар, заблоковано, ще далі удар, гол! 2-1, Київська митниця. Євген Макаров забиває на 13-й хвилині поєдинку. Поспєлов, віддає на Бозаджі, Бозаджі намагався ще раз пробити. Хто буде пробивати? Вісняк, так. Удар Вісняка по воротам, але, на жаль. Передача, знову. Може бути удар, є удар по воротам, який удар, ще гол! 3-1, яка помилка! М'яч забиває 18-й номер Денис Гайден. Перевертає за 5 хвилин ситуацію з ніг на голову, забиває 3 м'ячі, передача, голкіпер тут. Передача, удар, ще моменти, голкіпер рятує свою команду. Лісняк, закидання Лісняка на Панасюка, Панасюк приймає. Поспєлов, пробиває 6 метрів, удар Поспєлова, 2-3. 2-3, забиває 6-метровий удар на позиційній хвилині Олексій Поспєлов. Лісняк, 10 секунд залишається до Лісняк. Удар Поспєлова, удар Поспєлова, стійка. 15-ту, команда Київська митниця. Поспєлов іде на Бозаджі, Бозаджі удар, голкіпер парирує. І перехоплення Панасюк Володимир. Передав удар, гол! Володимир Панасюк забиває 3-3, стає рахунок на 25-й хвилині забиває Володимир Панасюк. І знову після помилки. Ні, після помилки на всі команди. Передача. Панасюк. Удар Панасюка. І на всі команди Київська митниця. Ще один. Шукає варіанти. Відстрачає м'яч Панасюк і Бутузов. Передача, удар! Який небезпечний. Іде на руце, рубець повертає м'яч на Півнюка. Півнюк перед на кон, повертає м'яч на Лісняка. Лісняк, удар Лісняка, гол! 4-3, друзі, команда Ньюзван виходить вперед. З гольової передачі Сергій, так, і вибачте, Віталія Бозаджі на 28-й хвилині м'яч забиває Микола Лісняк. Київська митниця, Ковто. Іде передачу, Гайден пробиває, гол! 4-4, друзі. Підтрик Дениса Гайдена, забиває він на 31-й хвилині. Який м'яч він забиває? Гольова передача Олега Ковтуна, другий асист. Знову Ковтун. Передача, ще момент, може бути команда Київська митниця, удар по воротам, голкіпер перерує Макаров, добування буде. Намагається один прийти, віддає передачу. Панасюк, може пробивати. Вийшло Володимира Панасюка, контратака, вихід. Передача, удар, голкіпер перерує, буде добивання. Удар, і знову, яким? Це команда Ньюзван наголошувала увагу на тому, що дійсно вони розслаблюються. Удар Гайдена. А чому не пробив? Бутузов, Поспєлов, удар. Перерує, голкіпер, Поспєлов, дубль 2, Поспєлов, 3. 3 удари. Передача, закидання на Ковтуна. Удар, і ще один удар перерує.
що там потрібно пізно. Ковтон. Ковтон сам намагається пройти, проходить, віддає передачу. Макаров удар. Ні, не за. Чи буде пропадати? Так, пропадає Олексій Поспіловий. Голкіпер. Так, Макаров. Знову на Неренберга намагався віддати, але м'яч залишається у команди. Знову на Неренберга. Помилка, Панасюк, іде на Поспілов. Вихід віч на віч, Поспілов. Поспілов. Удар. Ні, парирує. Міг Поспілов. Переход на від київської митниці. Передачі ще чисто грають. Можна грати. І що тут? Удар. Ще парирує голкіпер. Так, парирування. Може бути небезпечний момент. Удар по воротам. Добивання. Ні, виніс все ж таки. Останній суперник. Панасюк перекидає. Володимир Панасюк міг вирішувати долю поєдинку. Передача, що тут? Гол! 5-4, друзі! Шаришь. Когда шаришь про спорт.